Радо вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Сьогоднішній випуск знову буде присвячений гороскопам, і саме сьогодні гороскоп для близнюків. Близнюки – знак стихії повітря, але у них є свої відтінки характеру залежно від тригону декади народження. Як же проявляється енергія та вплив планет-покровителів на представників кожної декади? Отже, народжені в перший тригон 21 травня по 31 травня – це близнюки, які знаходяться під впливом Меркурія. Вони як найяскравіші представники свого знаку, класичні близнюки. У них гострий та швидкий розум, блискавична реакція, жага до знань та допитливість у пізнанні всього нового, а ще магнетична харизма, легкість у спілкуванні, любов до змін, пригод і новизни вражень. Вони легкі, як весняний вітер, і тому іноді проявляють нетерплячість у прийнятті своїх рішень та вчинків. Вони хочуть все одразу, багато і вже. Це люди, провідники інформації, вони ніби канали між різними галузями знань. Проте їхнім недоліком є якраз жвавість, рухливість, метушливість, можуть розпорошуватися, бо не мають посидючості та терплячості, скрупульозності і не можуть довгий час займатися однією справою та доводити розпочати до кінця. Тому їм потрібно вчитись контролювати свою імпульсивність та зосереджуватися на послідовності дій. Близнюки, народжені з 1 червня по 10 червня, належать до другого тригону і знаходяться під впливом планети Венери. Тут до гостроти розуму додається також чуттєвість та естетика. Вони мають витончений смак, любов до мистецтва, часто самі володіють певними якимись талантами, наприклад, мають схильність до поезії, музики, живопису, дизайну, конструювання чи якихось інших мистецьких напрямків. Люблять у всьому комфорт та розкіш, і ці близнюки блискучі дипломати, вміють подобатись людям та легко завойовують симпатію у будь-якому товаристві. Вони дуже романтичні та м'які на вдачу. Це їх відрізняє від першого тригону, тому мають потребу у гармонії та душевному спілкуванні. Третій тригон – це близнюки, народжені в період з 11 червня по 21 червня. І вони перебувають під впливом Урана. І це найнестандартніші представники знаку. У них дуже розвинена інтуїція, інколи аж до яснобачення, дуже оригінальне нестандартне мислення, любов до всього таємного, незвіданого, скритного, незвичного. Багато хто з них проявляє інтерес до езотерики, магії, філософії, до духовних різних пошуків та до технологій майбутнього. Ці близнюки свободолюбні, незалежні, дуже своєвольні, люди інсайти, провісники нових ідей та відкриттів. З них можуть виходити передові вчені практики, експериментатори. У них іскриста енергетика, потужне таке біополе. Проте є і свої недоліки, а саме некерованість, непередбачуваність вчинків і дій, і внутрішня та емоційна нестабільність. Тому їм варто все ж вчитись контролювати свої вибухові емоції та спалахи непередбачуваного темпераменту. Знак близнюків – це символ двоїстості та віддзеркалення, світло, темрява, логіка, інтуїція. Вони можуть бути медіумами, емпатами, провідниками між світами і добре розумітись на снах, таємничих знаках та вміти розшифровувати їх. Вони також можуть досконало оволодіти думками, намірами і словами та бути талановитими ораторами, бо їхня сила саме у слові. Те, що вони говорять або думають, дуже часто має здатність здійснюватись, і то навіть дуже швидко. Якщо ж близнюки вирішили
вирішили йти шляхом вивчення езотерики, магії, то у них добре вийдуть практики з енергіями повітря, з дихальними методиками оздоровлення, із заговорами, мантрами, співом, а ще із зборами лікувальних трав, ароматичними оліями та ароматичними сумішами для ванн. Також вони можуть спробувати оволодіти навичками автоматичного письма та спілкування з духами і виходом в астрал. Я для кожного знаку зодіака підбираю свої найбільш діючі камені, поводирі, обереги, талісмани. Тому тепер підберемо камені і для близнюків також по тригонах, бо кожен з них має свою енерговібрацію. Отож, для близнюків першого тригону підійдуть камені, які можуть називатися навіть і меркуріанськими. Це такі камені, як агат, цитрин, тигрове око, флюорит, бо цим людям важливо заземлюватися, стримувати політ своїх думок, вчитись фокусувати свій розум на чомусь одному, конкретному. Тому саме ці камені допоможуть близнюкам зібратися, сконцентрувати свій розсіяний розум та сфокусувати у потік сили. Агат стабілізує, допомагає доводити розпочаті справи до кінця. Цитрин очищує думки, притягує ясність мислення, а також удачу. Тигрове око додає внутрішньої сили та впевненості, допомагає сконцентруватися, а флюорит буде ідеальним каменем для навчання, структурування думок і консолідації. Носити ці камені краще всього на шиї у вигляді прикраси, як то намисто, кулон або сережки, а також ставити необроблені шматки цих каменів на свій робочий стіл. Для близнюків другого тригону краще підбирати камені, які будуть працювати через серце, емоції, почуття, тому що ці близнюки під впливом Венери. Тому найкраще їм підійдуть рожевий кварц, аквамарин, опал та лазурит. Вони гармонійні, підкреслюють чарівність, ніжність близнюків та притягують любов. Рожевий кварц, як я вже раніше казала, не співпрацює з чоловічою енергетикою, проте буде ідеальним каменем для юних панянок, розкриє їхню ніжність, пробудить любов до себе, підніме рівень власного его, додасть романтичності і витонченості натури. Аквамарин – це спокій і м'яка вихована комунікація з оточуючими. Це також врівноваженість, якась упевненість у собі. Лазурит розкриє у близнюках естетів, а їхнім словам і думкам додасть глибини, вагомості. Опал посилить інтуїцію, вміння передбачати розвиток подій та розкриє творчий потенціал своїх господарів. Ці камені стануть оберегами, талісманами для творчих близнюків та тих, хто прагне віднайти справжні довготривалі стосунки і сердечного партнера. Але, звичайно, найсильнішим каменем, талісманом стане той, до якого тягне вас інтуїтивно. Кожен камінь в амулеті має свою силу. Це не просто якесь брязкальце чи сувенір на удачу. Головне, щоб він був наповненим силою і мав справжню енергію впливу саме на вас. Не виставляйте свій камінь, поводир, амулет захисту на показ усім, що ви захищені, що ви маєте стосунок до магії, тому приховуйте свої артефакти сили, свої камені поводирі ближче тримайте до тіла, носіть амулети сили не заради моди чи краси, а заради захисту і тої енергетичної сили, яку дійсно має ця річ для вас. Для близнюків третього тригону підійдуть камені для посилення інтуїції, магічних здібностей, так як вони найезотеричніші представники знаку. І це аметист, лабрадорит, чорний турмалін та місячний камінь
який ще називають адуляром. Саме ці камені здатні відкрити канали інтуїції, посилити прийняття і разом з тим захистити від перенавантаження нервову систему. Їх слід носити якомога ближче до тіла, скритно та використовувати під час медитацій та ритуалів. Аметист надасть захист, розкриє магічний потенціал, ясність розуму, духовність, навіть яснобачення. Лабрадорит – камінь магів, він відкриває таємниці і проведе свого власника до всього, що приховане, допоможе розшифровувати ледь відчутні приховані сигнали на рівні підсвідомості. Адуляр допоможе в роботі з місячними циклами, допомагає бачити та розуміти віщі сни, проте на повню його не слід носити, а краще залишити в спокої для підзарядки під місячним світлом. Чорний турмалін дасть захист від хаотичних енергій та магічних нападів. Пам'ятайте, що ви незвичні, яскраві та неповторні. Завжди залишайтесь собою і будьте впевнені у собі. Підписуйтесь на канал Оріана Таро, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.